Mom. Yeah, la bunny. Mom, я на полу. Погратися в коридорі дитячої лікарні для 4-річного Микити наразі це чи не єдині радощі. Тут у відділенні гематології опинився півроку тому. У хлопчика діагностували онкологічне захворювання. Ми літом були на морі, і у дитини піднялася температура. Ми приїхали, здали аналізи. Ну і от так ми попали сюди. Аналізи ухудшались, і нам провели обслідування, відправили це в Київ. И вот в течение полугода нам постановляли диагноз. Мы отправляли анализы в Америку, мы отправляли анализы в Германию, и только Германия нам подтвердила этот диагноз. Йдеться про ювенільний мієломоноцитарний лейкоз. Це одна з рідкісних форм раку крові в світі. Складає 3% всіх випадків лейкозів у дітей. Причина сейчас до сих пор неизвестна. Это проблема, мы имеем непосредственно результат уже мы имеем. Лечим тогда, когда ребенок уже непосредственно заболевает. Это не как у взрослых, где масса причин. То есть это, как правило, там, рожденная генетическая какая-то предрасположенность к лейкозу и так далее. Точно, гарантия, точно причины возникновения лейкемии на настоящее время неизвестны. Протокол лікування цієї хвороби в країні відсутній. Микита приймає антибіотики, періодично йому проводять переливання крові та її компонентів. Разом із сином мати в очікуванні. Германия посоветовала нам лекарства, которые нужно покупать непосредственно там. Поэтому сейчас мы ищем это лекарство. Оно стоит один флакон 700 евро. На месяц нам нужно 7 флаконов. То есть в течение полугода нам нужно покупать это лекарство. Саме стільки часу вони чекатимуть на рішення щодо трансплантації кісткового мозку, поки це основний метод лікування. Є спеціальна комісія в Міністерстві здравоохранення України, яка розглядає всі документи, якщо дитині показана трансплантація від нерозного донора, вона на настоящий момент в Україні не проводиться. Є спеціальні средства, виділяються для фінансування трансплантації в той клініці, яка предоставляет либо Мінздрав, либо родители самостоятельно знаходять клініку, займаючися трансплантацією костного мозку. Таку клініку знайшли в Білорусі. Усі інші витрати, крім власне трансплантації, лягають на плечі батьків Микити. Наразі родину забезпечує лише батько. Вікторія увесь час поруч із сином. Я вже давно смирилася з цією мислю, що потрібно лічити дитину, що потрібно щось робити. Добре, що він маленький, що коли він виросте, він забуде об этом. І потому что это страшное место, понятно, что детям здесь плохо. Просто останется воспоминание, что он был в больнице, а не то, какие проводились мероприятия лечения. Якщо ви маєте можливість допомогти маленькому Микиті у його боротьбі за життя, звертайтеся за телефоном, що вказаний на екрані. Марія Маркелян, Віталій Подолян, ТВ5.